вас до слова. Ми виходимо в ефір. Будь ласка, вам слово. Ну що ж, шановне товариство, ми вітаємо всіх глядачів і нашу дуже гарну компанію, жіночу, в цьому онлайн, на цій онлайн-конференції. Це «Відвідай ТВ», онлайн-зустріч людей, які знають свій рідний край і хочуть поділитися своїми знаннями з широким колом глядачів. Звісно, всіх нас об'єднав «Відвідай», це туроператор, який справді робить якісні туристичні продукти, і нам приємно, що зацікавився цей туристичний оператор «Відвідай» нашим краєм. Насправді вже розроблено 3 туристичних маршрути, вони діють вже впродовж кількох років. Туристи приїжджають до нас разом з «Відвідай», це тур «Яворівські пироги, кераміка і забавка». Також розроблено тур, екотур на Росточча плюс ведмеді. І також є чудовий маршрут «Заповідне Росточче дітям». І, напевно, цей маршрут «Заповідне Росточче дітям» діє найбільше. Його найчастіше відвідують учні в весняний, в осінній період, шкільні групи. І це дуже тішить, адже далеко від Львова, на цій чудовій нашій Яворівській землі, де ми маємо можливість похизуватися і лісовими масивами чудовими, і великою кількістю озер, річок, невеличких джерел, створеними природоохоронними об'єктами, це і Національний природний парк, і природний заповідник Росточча, і зараз вони об'єднані до біосферного, міжнародного біосферного резервату. Тож, насправді, дуже приємно, що шкільні групи мають можливість до нас приїжджати. Отже, Світлана, представте, будь ласка, учасників, ми вже в ефірі, дуже добре. Чудово. Отже, ми в такому гарному товаристві зібралися розповісти нашим глядачам про Яворівщину. І найперше хочу представити наших учасників. Це керівник управління туризму та курортів Львівської обласної державної адміністрації Наталія Табака. Вітаємо вас. Доброго вечора. Начальник відділу культури, туризму, молоді і спорту Яворівської райдержадміністрації Наталія Лялюк. Вітаю. Доброго вечора, вельмоповажне товариство. Директор загальноосвітньої школи селища Старичі, голова громадської організації «Гостинець» Наталія Косик. Усіх вітаю. Заступник начальника відділу рекреації і екоосвіти Яворівського національного природного парку Марія Лазурко. Мені вітати онлайн-турі на Яворівщині. Трішечки в нас поганий зв'язок, але сподіваємося, що все виправиться. Керівник Новояворівського краєзнавчого музею, кандидат географічних наук Леся Бівська. Вітаємо. Щиро вітаю, товариство. Та співробітниця цього ж музею, практикуючий гід Галина Рос. Є, теж трошечки погано чути, Галина Рося, але вже коли ви будете говорити, то ми вас почуємо краще. Менеджер з гостинності ведмежого притулку «Домажир» Юлія Олійник. Всім доброго вечора. Чудово. Отже, в такому товаристві гарному ми сьогодні будемо працювати і сподіваємося, що хто вже був на Яворівщині, той довідається все одно щось нового і цікавого. Хто не був, обов'язково захоче приїхати до нас знову і познайомитися з нашим мистецьким, сакральним, заповідним краєм. Найперше хочемо спитатися нашу гості львівську Наталію Табаку про ваші перші враження на Яворівщину, як ви завітали, що це було, куди ви приїхали і які враження у вас були. Із Яворівщиною це завжди приємні враження, і я познайомилася ще в шкільні роки, коли ми в першому класі з друзями йшли на прощу до Страдецької гори. І по сьогоднішній день для мене Яворівщина – це є така духовність, бо до Крехівського монастиря часто їздимо, і також природа. Це озера,
це гарні лісисті місцевості і відпочинковий осередок Вереще, це де я залюбки і з друзями проводжу час. І ще в школі за активне громадське життя я отримала путівку до відпочинкового дитячого табору у шклі. Тому це також для мене такий момент ще дуже приємний із шкільних років. Чудово. Ну, насправді, дуже приємні такі ваші враження. Нам, яворівчанам, особливо дуже приємно. І сподіваюся все-таки, що ви сьогодні ще почуєте чогось нового і знову захочете приїхати до нас з іншим товариством, аби більше людей про нас знали. Я хочу вам продемонструвати нашого деркача, помічника. Він завжди присутній у наших турах від відвідай. Цей деркач сповіщає про початок екскурсії і також на всіх зупинках, хто з нами їздив, хто їздив з туроператор відвідай, знає, що основними атрибутами наших гідів є вишиванка і деркач. Отже, звучить деркач, і ми розпочинаємо. І перша наша мандрівка буде до Національного природного парку. Нагадаю, що на Яворівщині існує два природоохоронних об'єкти вищого рангу заповіданості. Це для нас дуже велика гордість. Це природний заповідник Росоча, який був створений у 1984 році, і Яворівський національний природний парк, створений у 1998. За час існування національний парк створив ряд екологічних стежок, маршрутів туристичних, провадить активну еколого-просвітницьку діяльність. Але на сьогоднішній день ми всі розуміємо, що щось змінилося у світі. Маємо період карантину, і от, власне, Марія Лазурко нам розповість, що для них є карантин. Чи це виклик, чи це все-таки можливості? Марія, запрошуємо. Доброго вечора, наші шановні глядачі і слухачі. Також дякуємо Світлані за таку можливість продемонструвати, таку зробити промоцію Яворівського національного парку і що ж таке карантин. Ми задумались над тим, як тільки розпочався карантин, тому що відразу це виклик. Всі записи на екскурсії скасовані, всі записи на екскурсії, не тільки на екскурсії, на майстер-класи, на інші заходи. Але знову ж таки ми розцінили це як можливості, можливості, перспективи. Тому що зрозуміли, що по закінченню карантину вже всім надоїло сидіти у своїх оселях, домівках, усі захочуть виїхати на природу. А неподалік славного міста Львова розкинулось гарне Росоча, яке має що показати, чим здивувати людей. Так, і що хочемо сказати, що чи не сказати, що в нас ось територія досить лісиста. Як ви знаєте, територія на 90% вкрита лісом, і ці наші стежки, маршрути практично розташовані поблизу лісових масивів. А гуляючи, наші відвідувачі мають змогу гуляти лісовим масивом і вдихати таке цінюще росточанське повітря, наповнене фітонцидами, речовинами, які вбивають хвороботворні бактерії. В час коронавірусу це досить актуально. Пропонуємо вам, шановне товариство, повандрувати Яворівським парком, розпочинаючи із Верещиці. Зараз почути презентацію, можливо, пізніше. Ось, Верещиця, відпочинковий осередок, має гарну під'їзну дорогу, має досить достатньо альтанок, які розміщені на відстані, так що дистанція зберігається, можна відпочити. Відпочинкові будинки мають окремі входи. Є, що головне, два озера. Одне для купання, так, де піщаний пляж, спрацює рятувальний пост, інше для риболовлі. Наступним таким відпочинковим осередком парку є Лелихівка. Це вже для таких людей, які, ну, можна сказати, не хочуть покупатися чи порибалити, тому що там виключно можна відпочити у відпочинкових альтанках. Що стосується наступного нашого гарного такого, який вартує уваги осередок, це Мочарі. Чому Мочарі? Оселя Росоча, хто як хоче називає, але він досить на сьогодні, доїзд до нього не настільки добре, як до Верещиці, але тих 2 кілометри танкової дороги все-таки забувається відразу, як тільки наш відвідувач ступає туди ногою. Чому? Тому що там розводимо нащадків диких коней та панів,
Є Дія Пасіка, Дія музей старожитностей. Проводимо майстер-класи. Майстер-класи різнопланові. Це і воскова свічка, це і лялька-мотанка. А ще на сьогодні пропонуємо нашим відвідувачам такий майстер-клас поєднання еко і етностилю, тобто кашпо із скандинавським мохом. Садимо мох у горшечки, розмальовані в єврейському стилі, розмальовані вербівкою. Розвиваємо також і веломаршрути, велотуризм. Як ви знаєте, національний парк, на території національного парку реалізовується проект «Ровелове Росточа разом попри кордони». На жаль, не можу демонструвати презентації. Якщо, Світлана, ти можеш нам... Спробуйте ще раз. Мали би дати нам дозвіл. Ні. «Ровелове Росточа» реалізовуємо і спільно з іншими учасниками. Це і департамент екології, Єврорегіон Карпати, три учасники із польської сторони. Що буде в результаті реалізації нашого проєкту? На Верещиці будується гарний сучасний візит-центр еколого-просвітницький, де ми зможемо по закінченню його будівництва використовувати для різнопланових заходів. Це в тому числі проведення конференцій, тренінгів, семінарів, виставок, а також туди можуть приїжджати і велотуристи, і звичайні туристи, собі відпочити і дізнатися про наш край Яворівщини. Також територія національного парку цікава і для таких івент-компаній. Минулого року ми мали таких два гарних заходи, де на нашій території на Верещиці проводили собі такі корпоративи на природі, дві досить великі і знані фірми у Львові. Якщо підсумувати, то парк, Яворівський національний парк готовий до співпраці, до розвитку нових якихось маршрутів, до так званого рекреаційного сезону. Чудово, Марія, вже може є можливість увімкнути презентацію, тому якраз ви можете вже тільки прогорнути, показати. Ми можемо прогорнути ось відпочинковий Остереччиця, ви бачите, ось такі великі відпочинкові, Лелехівка, гарний відпочинок для сімейного відпочинку, для груп дитячих, учнівських. Також екологічна стежка Крехівській святині, яка закінчується відпочинковому осередку Козулька, де поціновувачі такого тихого сімейного відпочинку теж можуть приїхати до нас і відпочити. Ось оселя Росточа, про те, що я говорила, коли забуваєш про все, коли виїжджаєш туди на цю територію. Катання верхи на нащадках диких коней тарпанів, свійські і домашні тварини, особливо бджолопродукти, майстер-класи, і тут смакує яворівський пиріг, наливки, чай з росточанських трав, майстер-класи про те, що я вживала різнопланові, лялька мотанка, яворівська іграшка, свічка воскова і кашпо скандинавського моху. І на компанії організовували нас на території ось такі собі корпоративи, де можна використати є всі можливості. І оце нове, що буде, ми маємо сподівання, що закінчиться пандемія коронавірусу, і на наступний рік червні ми вже зможемо презентувати еколого-просвітницький візит-центр для наших туристів. Дякую. Чудово. Дякуємо, Марія. Я знаю, що влада теж мала можливість допомогти і долучитися до організації окремих заходів, і, можливо, ви поділитеся такою інформацією, Марія? Так, звичайно, одним з партнерів проєкту є Департамент екології та природних ресурсів Львівської адміністрації. Безпосередньо управління туризму і курортів теж долучається і допомагає нам з організацією різних заходів на території парку. Ще що я хотіла наголосити, що нового в час карантину ми пропонуємо сімейні квести. Квести на природі, пізнавати природу з сім'єю, батьки з дітьми, це дуже цікаво. Вже маємо такий гарний досвід реалізації на території національного парку. Прекрасно. Отже, ми можемо організовуватися сім'ями, виїжджати машиною, дотримуючись дистанції,
і звернутися в національний парк, де ви нам допоможете пройти квест території. Це буде і пізнання, і розвиток, і гарний активний відпочинок на лоні природи. Так, тому що цікаво, територія між двох морів зацікавлює тільки назвою. Супер. Дякуємо, Марії. Якщо у наших глядачів є запитання, пишіть у Фейсбук. Ну, можливо, не зразу, але згодом ми зможемо дати відповіді на запитання, бо можливо на ваші емоції. До речі, теж цікаво враження наших глядачів стосовно Яворівщини, або які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте про Яворівщину. Природоохоронні об'єкти ми почули, про природу ми почули. Є дуже гарний, цікавий об'єкт, новостворений, в минулому році дуже гарно себе проявив. Це ведмежий притулок Домажир, і Юлія зможе нам розповісти, як вони працюють в умовах карантину. Ну, зараз ми можемо зрозуміти ведмедиків, вони півроку сплять, людей не бачать, ну, ми зараз потрапили в схожу ситуацію, коли вже хочемо когось побачити. Що там наші ведмедики кажуть? Доброго вечора ще раз. Рада вітати вас всіх. Так, обов'язково зараз розкажу вам про те, але ведмедики не півроку сплять, а трошки менше. Передійшого. Так, вони прокинулись у нас 1 березня, і, на жаль, 15-го ми пішли в сплячку, так би мовити, на карантин. Успішно відкрились 22 травня. Ось, і зараз, як ми працюємо в умовах карантину, дотримуємося усіх необхідних правил. Працюємо ми за попереднім записом, тобто люди телефонують нам на номер, телефонний є в нас на сайті, так само записується на Facebook-сторінці, і так само ми присутні в Instagram. Оскільки є певні обмеження по кількості людей, ми говоримо, що територія досить велика і дозволяє одночасно перебувати до 150 осіб. Ось тому ми, щоб не створювати скупчення людей, попередньо записуємо і формуємо собі такі групи. Ось зараз я тоді вам поділюся з вами екраном. Так. Якщо видно презентацію. Видно? Ні, не видно. Натисніть, будь ласка, на share screen. А я натиснула на share screen. Зараз. У вас є доступ, повинен бути доступ. А ну зараз. Думаю, можливо. Ага, зараз я ще один доступ збільшу. Спробуйте ще раз, будь ласка. Є? Так, є, все гаразд. Добре. Так, секунду, починаємо. Отже, ми засновані в 2017 році австрійською компанією FOPOS, 4 лапи. Ця компанія – це зоозахисна організація, яка в основному займається порятунком тварин, які знаходяться в жахливих умовах. Це притравочні станції, на яких дресують собак, це цирки, це готелі, ресторани, кафе, при яких люблять тримати тварин, ведмедів в тому числі. Оскільки територія дуже велика і гарна, вибрали напрям Яворівщини, в нас близько 20 гектарів землі, на одного ведмедика припадає приблизно 10 сотиків. Зараз нас налічується 15 ведмедів. Так. Далі. Тут дуже показово і гарно видно, що кожен ведмідь має басейн. Вони, крім того, що люблять купатися, ще й лазять по деревам і мають іграшки, які для них зроблені спеціально для того, щоб вони могли розвиватися і розвивати свою потребу в пошуку і добуванні їжі.
Зараз у нас стартує проєкт «Сніданок з ведмедями». Він на вихідних відбувається. Це також за попереднім записом ексклюзивно. Пропонуємо людям поснідати на терасі дерев'яній, з якої гарно видно ведмедиків, і їх спеціально починають готувати на цю годину, і ви можете за запашною кавою і сирниками, снідаючи самим, подивитися, як це відбувається у ведмедів. У нас на території так само, крім велкам-зони, до якої ми пізніше повернемося, є освітня розважальна зона, так звана лісова школа. На жаль, зараз ситуацією коронавірусу і відміною таборів і будь-яких і школи в першу чергу. Минулого року в нас дуже багато шкіл приїжджали з екскурсіями і проводили інтерактивні майстер-класи і уроки на відкритому повітрі в нас на притулку. Тут ви бачите імпровізована така зона, навіть можна сказати, амфітеатру, де минулого року проводили навіть акустичний концерт. І дітки так само можуть в цій, власне, частині лісу проводять квести освітньо-просвітницькі, все, що пов'язано з захистом тварин і їхнім перебуванням в, скажімо так, неналежних умовах і яким чином їх можна врятувати. Також ми пропонуємо майстер-класи, розпис, є в нас мотузковий парк, також там трошки далі буде видно, і тарзанка для дітей діє. Тобто територія велика, діти зможуть зайнятися і порозважатись, і відпочити, і багато чого почерпнути в природній сфері. Так виглядає одна частина нашої велкам-зони. Бачите, зліва починається в нас зона альтанок, яка, до речі, зроблена в різних стилях, і обов'язково, коли ви завітаєте до нас в притулок, відвідайте кожну з них, тому що вона і вони всі виконані в різних стилях. Внизу навіть бачите, ми зробили рукомийник з дерева, все, щоб витримати відповідний стиль наш. Крім цього, ось показана зона кафе, кафе «Мед і ягода», традиційно, навіть не традиційно, пов'язана з ведмедями, тому що ведмеді на 80% споживають вегетаріанську їжу, і люблять вони однозначно ягоди, ну і мед, звісно. Є в нас меню, яке дуже полюбляють діти – це піца, це картопля фрі, нагітси, це салат. От зліва ви бачите, власне, сирнички з кавою, які знаходяться прямо, виходять на басейн наших двох дуже популярних ведмедів – це Настя і Потап. Ось, вони дуже люблять купатись в басейні, і коли бачать відвідувачів, вони виходять на цей вольєр і там собі купаються. Є в нас на території сувенірний магазин з символікою і зі всім, що пов'язано з ведмедиками, книжки, іграшки, текстиль. Також там на задньому плані видно і яворівські іграшки, і є в нас кераміка з розписом. Все, що купляється в сувенірці, все, що замовляється в кафе, і всі квитки, які продаються для того, щоб відвідати, це є внесок в допомогу, це є допомога притулку для отримання, власне, ведмедиків і всієї інфраструктури. Вона є величезною, і для того, щоб її отримувати, потрібні кошти. І от таким чином ми говоримо, що можна допомогти притулку, просто відвідавши нас, приїхавши з друзями, з дітьми, купивши щось в сувенірці і смачно скуштувати їжу в нашому кафе. І так само наголошую на те, що ми знаходимося всього-навсього за 15 хвилин від Львова, по гарній трасі, це в сторону Яворова, і
село Жорницька так само асфальтована дорога, і реально за 15 хвилин без корків можна до нас приїхати. І ми дуже запрошуємо і чекаємо вас. Юлія, дуже дякуємо, гарна презентація цього краю. Справді захотілося приїхати до ведмедиків, з ними поснідати. Так, і гарно провести час. Хочу сказати, що Яворівщина, власне, тим цікава, що можна поєднати і відпочинок на природі, але не обмежитися лише відпочинком на природі, а проїхатися трошечки далі від Домажира після спілкування з ведмедиками, завітати до Страчу, помолитися, проїхати трошки далі, спробувати себе у варенні забавки чи у випіканні пирога або в якихось інших майстер-класах, поїхати на дегустацію. Тобто відпочинок на Яворівщині – це різноплановий абсолютно відпочинок. Друзі, у нас є запитання, і, очевидно, це запитання адресоване Національному природному парку. Я спробую, можливо, на нього дати відповідь. Андрій Верхола запитує, чи є ініціатива долучити до Національного природного парку, я розумію, що він мав на увазі Яворівський національний природний парк, але дещо неправильно записав, частину території військового полігону. Саме церква архістратига Михаїла цікавить, хочеться приїжджати, мати відкритий доступ до цього об'єкту хоча б кілька днів на рік. Хтось візьметься відповісти на це запитання? Марія? Яворівський загалом створений військових лісгоспах. Але в час війни стану говорити про приєднання території військового полігону, якось не пасує про нього зараз говорити, але ностальгієвий туризм як такий, ми завжди хочемо продовжити працювати в цьому напрямку. Тому що розуміємо, досить багато людей виселені з цієї території. Територія така з трагічною долею, як частина ось таких виселених населених пунктів все-таки включена в територію, це і Голуби в районі Крехівського монастиря, і інша територія, можна побачити і закинуті криниці, і якби такі фруктові дерева, тобто поселення вирувало, на жаль, це міняється, і що стосується цієї церкви, розстріляної церкви на полігоні, цього року вже не було такого туру, але минулого року священники неділя перед Вознесінням туди приїжджають, збираються цікавлені сторони і все-таки відвідують цю територію. Але щодо Яворівського парку розроблений маршрут, називається Яворівський військовий полігон «Сучасне і минуле». Так що я думаю, що все-таки в майбутньому ми будемо працювати над тим питанням і, можливо, його принаймні, щоб відвідати раз на рік, відкрити цю територію, буде можливо. Сподіваюся. Так, швидше за все, нам потрібно, щоб вже врегулювалася ситуація з військовими діями. І, напевно, з того моменту ми зможемо відвідувати полігон. І, тому що до 2014 року ми мали вихід на полігон, ми мали домовленості і могли туристів наших завести до тієї славної церкви Святого Михаїла, яка якраз знаходиться в серці Яворівського військового полігону. Я сподіваюся, що ми дали вичерпну відповідь Андрію Верхолі. До речі, товариство, нас дивиться 30 наших глядачів, дуже приємно. Враховуючи те, що наш ефір трошечки змістився, все ж є зацікавлення до нашої території, нам це, звичайно, дуже цікаво. Ми вже зрозуміли, що частина Яворівщини – це природа, це ліс, це чудові лісові багатства, але решта території славиться, власне, такими не зовсім родючими землями і, кажуть, засоби визначають можливості. Можливо, саме тому, так вважають і дослідники-краєзнавці, саме тому на Яворівщині виникло велика кількість різних народних ремесел, справ, якими люди могли заробити собі на проживання. Яворівщина славиться вишивкою, яворівськими розписаними скринями, забавкою, гончарством, рогозоплетінням.
Все це виникло як допоміжний засіб, але згодом переросло у мистецтво. Частина тих робіт виконувалася в домашніх умовах, а частина навіть створювалася у забавкарській школі або промисловій школі, яка виникла ще в 1896 році у місті Яворові. Згодом ця школа переїхала вже як професійно-технічне училище у селище Івано-Франкове. Цікавий факт того, що Йосип Станько, працюючи майстром у Яворові, зумів побачити у яворівському орнаменті, у яворівському розписі дещо більше і спробував відобразити його у різьбі на полірованих поверхнях. Такі вироби зберігаються в основному у музеї художніх ремесел Яворівщини, який створений при художньому професійно-технічному училищі імені Йосипа Петровича Станька. Також вироби народних умільців, ці мистецькі вироби, зберігаються у музеях Яворівщина в місті Яворові, у музеї Новояворівському краєзнавчому музеї. Наші гості сьогодні теж про це будуть говорити. Але дуже приємно, що це не лише як надбання, і можна і побачити автентичні збережені забавки, але також можна спробувати їх власноруч створити. І саме Наталія Косик, пані Наталія, нам допоможе зрозуміти, що справді є така можливість, і розкаже про те, як можна цю іграшку побачити, як вона народжується. Пані Наталія, запрошуємо вас до слова. Дякую, Світланочка, і вітаю ще раз всіх наших глядачів, хто нас дивиться і слухає. І якщо вам подобається таке народне мистецтво, як вас запрошуємо у навчальний центр «Мастак». Я спробую зараз продемонструвати екран презентацію для того, щоб краще сприймати. І ми будемо дивитися разом. Скажіть, будь ласка, чи видно презентацію? Так, я стараюся збільшити, от тепер більше і гарніше видно. І зараз будемо перегортати. Отже, що таке навчальний центр «Мастак»? Він був створений в 1914 році в рамках проєкту Міжнародної організації міграції. Це центр, який складає практично з кількох приміщень. Ну, якщо ви надумаєте до нас приїхати, можете не боятися, у нас повністю можна забезпечити умови карантину і розійтися по кількох досить великих приміщеннях. Отже, що є нашою перевагою і що ми пропонуємо вам? Перше, це ви можете завітати в майстерню художньої обробки дерева і подивитися, як майстер виготовляє іграшку. Тобто на ваших очах відбудеться народження іграшки. Але, звичайно, це будуть іграшки ще не розмальовані, а ось такі чорно-білі. Ви бачите тут різні фотографії, тому що ми проводимо тут дуже багато екскурсій, майстер-класів. І ось наш майстер Андрій Іванович, дуже гарно, бачите, творча людина, він не просто навіть іграшка, цілий комплекс робить своїми руками такі ось гарні чудеса. Можете з ним поспілкуватися, коли приїдете. А пізніше іграшка потрапляє в другу майстерню, це художня майстерня, де наші художники, це Галина Андрейко, ви бачите, та Леся Бійська, разом з відвідувачами роблять розпис, такий художній розпис яворівської забавки. І знову ж таки, тут ви бачите різні групи, і дорослим, і дітям завжди цікаво в нас, а дуже багато сімейних таких груп приїжджає, невеличких. І ми пропонуємо їм ось такі наші послуги. Пізніше іграшка, якщо ви розписали свою іграшку, ви можете забавку, ми більше говоримо, ви можете її взяти з собою. А ось майстриня наші розписують забавку і розміщують її ось у музеї. Музей, ви бачите експозицію виставки яворівської забавки, а ось тут є такі стенди, які відображають фактично
те, що Світлана сказала, майстерні давньої Єгорівської школи, яка була створена ще у 1896 році. Ось вам пропоную ще такі різні експозиції музею. Це стенди із жанрами народного мистецтва, адже Яворівщина має не просто ремесла, не просто промисли, а ми маємо Яворівські осередки майстрів народного мистецтва України. Їх таких 18 в Україні, один з них Яворівський. І ось тут ви бачите, ми також вже ведемо вас тими стежками, стендами. Дуже гарна експозиція старих фотографій, дякуючи таким берегиням нашої спадщини. Нам вдалося небайдужим людям, нам вдалося зібрати давні фотографії 30-х років. І можна подивитися на тих майстрів, які ще на початку 20-го століття розмальовували забавку. Зараз це вже наші забавки. Наше основне завдання – це навчити відвідувачів, якщо вони бажають створювати забавку. Якщо не бажають створювати, то чим насолодитися тим видовищем гарним. І ось ви бачите зразки старих фотографій, фотоекспозиції, яку ми створили. Ось ще фотоекспозиції. Ми можемо вийти на природу. Поруч є дуже гарний фруктовий сад, парк. І продовжити свою екскурсію. Також в цьому музеї ми проводимо тренінги. У нас досить багато різних тематичних груп, і бібліотекарів, і вчителів приїжджають, юристи були, військові зараз тут на цій фотографії. Це офіцери армії США, які поряд на полігоні були. Ми також з ними проводили тренінг на їхні замовлення. Тобто досить цікаві такі також різні тренінги. І також семінари. Тут гості зі Сколівщини, якщо я не помиляюся, на цьому. Але на тому екскурсія не завершується. Ми ще маємо друге відділення музею. Це ось так розписані стіни такого окремого приміщення з кодової клітки в стилі Яворівського розпису. Це вже стилізований розпис, але дуже гарний, наближений до традиційного. І ось тут ми бачимо, також є такі експозиції, етноекспозиції, які є. Особливо пишаємося нашою експозицією Яворівське дерево Яворівського родоводу, оскільки тут також є фотографії початку 20-го століття. І ми можемо подивитися, як тоді одягалися, який побут був в наших краях. Досить доволі цікаво. Ну і ще одна така дуже цікава експозиція – це рушникова хата, де дуже різноманітні вишивки на домотканому полотні, пізніше на фабричному. Але це все треба побачити, щоб я зараз не говорила. Відчути ту атмосферу, доторкнутися руками, відчути ту енергетику, з якою любов'ю створювали ці всі речі, це не передати, це дуже гарно. Ми проводимо багато, тому що навколо нашого центру є 2,5 гектари прекрасної природи, облаштованих екологічних стежок. І тому ми можемо також прибуватися гербом, який росте, створений із рослин, прапор, різні такі елементи ландшафтного дизайну. Це, звичайно, дуже цікаво. Ви бачите, тут наші гіди проводять також екскурсії в різних куточках. Невід'ємною частиною нашої роботи є, звичайно, квести. Квести для учнівських груп, квести, навіть, бачите, фотографії на природі можемо організувати для сім'ї. Тут нас відвідували географи Львівщини. Ми можемо проводити, бачите, різноманітні. Проводили для бібліотекарів, для юристів квести. Тобто під час квесту ви можете знайти парку біблійну квітку, десь заховану іграшку в травах, забавку, я маю на увазі, Яворівську. Це доволі цікаво, захоплююче, тому, звичайно, запрошую. Ну і, звичайно, в нашому центрі Масак є кулінарна, сучасна кулінарна майстерня. Ви тут бачите групу, я спеціально підібрала фотографію одної і тої ж самої групи, які розпочинають від того, що замішують тісто, самі виробляють свої пироги, кожен свій пиріг такий кругленький, невеличкий. Потім йдуть на екскурсію нашим музеєм. А коли приходять, пиріг вже випечений в печі, і ми ось так смакуємо.
Якщо вас зацікавив наш навчальний центр «Мастак», ми, звичайно, раді будемо вас завжди зустріти, тому що Яворівщина ще має дуже багато загадок і відкриє багато таємниць для такого зацікавленого пілігрима. Якщо будуть запитання, з задоволенням відповім. Чудово, пані Наталя. Справді, це важко собі уявити, наскільки багато праці вкладено в те, щоб такий музей існував. І, напевно, що це не одні руки. Біля вас працюють ваші однодумці, люди, які вас розуміють, підтримують і готові завжди прийти на допомогу і не шкодують свого часу і своїх зусиль. Так, це команда однодумців, це таке товариство організації «Гостинець», ми так назвалися, тому що Яворівщина гостинна, в нас багато дороги називали гостинцем. Сьогодні гостинець радо пропонує. Знаєте, в нас на наших маршрутах є досить багато цікавих об'єктів, і на ваше замовлення ми можемо створити такий маршрут, який буде відповідати вашим запитам. Чудово, прекрасно, дякуємо. Ми ще повернемося до бесіди з вами, пані Наталія. А зараз хочу представити знову нашу гостю Леся Більська. Це керівник Новояворівського краєзнавчого музею і також має дуже велике відношення до громадської організації «Гостинець» як, власне, такий активний менеджер з різних проєктів. Вам вдалося дуже багато вже зробити. Розкажіть, кого ви зацікавлюєте, кого ви залучаєте, чим можете похвалитися зараз, на даний момент. Ну і пам'ятаємо, що ми зараз працюємо в умовах карантину, тому хочеться почути про ваші пропозиції на даний момент. Дякую, Світлано, за теплі слова. Чи добре мене чути? Так, добре чути. Отже, товариство, запрошую вас в таке унікальне місце, один із наймолодших музеїв Львівщини, це Новояворівський краєзнавчий музей, який виник як результат співпраці команди громадської організації «Гостинець», небайдужих людей та місцевої влади. Скажу відразу, що впродовж 10 років ми досліджували мистецькі традиції, збирали матеріали, історичні цікаві факти, співпрацювали з майстрами і дуже хотіли поділитися цими усіма надбаннями із нашими гостями і саме в Новояворівську. Тому тут і створили цей музей. Всього лише за 3 роки діяльності музею нас відвідали понад декілька тисяч гостей, і як із України, так і світу. І ми пропонуємо для наших відвідувачів як постійні виставки, так і тематичні виставки. Це, наприклад, виставка традиційної яворівської ноші, регіональне малярство та інші. Пропонуємо також виставки, присвячені відомим постатям Яворового краю. Також в музей виставляємо полотна наших місцевих художників. І надзвичайно приємні спогади є про виставку, наприклад, Богдана Сойка, який це відомий портретист, який в стінах цього музею вперше провів виставку, і за його життя це була його така перша і єдина виставка, власне, його всієї колекції його робіт. І теплі спогади про спілкування з Іваном Вакарчуком, з Ігорем Калинцем, з Богданом Козаком, з Орестом Скобом і ще багатьма іншими цікавими людьми, власне, в нас в музеї відбувалися, тому що організовуємо також цікаві зустрічі час від часу. А оскільки площа музею доволі велика, то в умовах карантину це цілком безпечно робити, в умовах сучасних, скажімо так, відразу цього хаосу це безпечно робити, маємо понад 200 метрів квадратних і є де розійтись, якісно отримати інформацію. Ось. Ну, нещодавно, до речі, ще до карантину в нас відкрилась цікава виставка робіт унікальної художниці Наталії Юх та її дочки Мар'яни. Це художниці, які поєднують традиційний яворівський розпис з сучасними тенденціями і в такий спосіб утворюється така жива традиція.
Ось. Взагалі, при створенні нашого музею ми спробували втілити сучасну... Спробую під'єднати презентацію, бо забула про неї. Ми спробували втілити такий, таку сучасну концепцію простір творчості. Угу. Так, ми бачимо вже презентацію, Леся. От, бачите? Так. Власне, зі стін нашого музею, з однієї із презентацій виставок, можете побачити такий урочистий момент. Стіни нашого музею, як я вже сказала, постійно змінюються. Тут запрошуємо і наших талановитих співаків, людей, які творчо працюють не тільки в пензлем чи іншими знаряддями, а ще й мають чудовий голос і в іншому плані талановиті. Та скажу зразу про те, що Яворівщина багата, як пані Наталя сказала, не тільки яворівською забавкою і пирогом, а вона ще й дуже багата іншими традиціями. Саме в музеї ми з цими традиціями знайомимо. Тому що яворівська вишивка – це одяг яскравий, пишний, багатий. Це бавниці, спідниці, запаски, кабати, хустки. До речі, майже кожна громада мала свій такий унікальний кот вишитий. Вишивка була яворівкою, і ця унікальна яворівська вишивка сьогодні, власне, ви з нею можете познайомитись в стінах нашого музею через майстер-класи, тому що кожен оцей мистецький напрямок ми пропонуємо нашим відвідувачам через знайомство з майстер-класами. Ось деякі моменти, можливо, вас і особливо зацікавлять. Ще одна традиція, давня наша, це вибійка. Так, люди одягалися яскраво і вміли дуже гарно декорувати свій одяг. І, власне, ми відновили ту традицію вибійки. І приблизно за 2 години в стінах музею ви можете опанувати нову мистецьку традицію для себе і от деякі моменти із майстер-класу. Зараз перед вами. Ще одна традиція і вироби, з якими ми знайомимо, це ткацькі вироби. І саме знайомимо наших відвідувачів з ткацтвом через майстер-клас плетіння поясів на дощечках. Так, це тривалий майстер-клас, але якщо ви дуже терпеливі, якщо ви хочете навчитися чогось такого особливого, нового, то цей майстер-клас саме для вас. Неповторні враження обіцяємо. Всього лише кілька годин, і з ваших рук просто вийде шедевр, адже ми до наших майстер-класів запрошуємо дуже талановитих майстрів. Ще один з майстер-класів – це традиційні прикраси, традиційні намиста, гердани, плетені коралі. Це те, з чим ви теж можете познайомитись і чого навчитись на одному із майстер-класів. Соломоплетіння. Традиція доволі давня, адже здавна, ще коли навіть ялинки не ставили, в нас робили павуки на Різдво і в такий спосіб прикрашали оселю. Пташки пізніше робили, ангелики, різні прикраси. І наша майстриня також вас це радо навчить. Ще одна традиція, дуже давня для нашого краю – це рогозоплетіння. Це те, що потребує особливої сили, особливого терпіння, але дарує незабутні враження. Ось деякі моменти із майстер-класу. Такі чудові коники на одному з майстер-класів у нас народилися і поскакали в різні куточки Львівщини. Тому запрошуємо. Відразу скажу, що в цей час хаосу, кризи,
карантину. Ми всі потребуємо чогось особливого. Ми всі шукаємо себе, і саме ми пропонуємо вам спосіб знайомства з духовними мистецькими традиціями через спільний майстер-клас із нашими майстрами, власне, віднайти ту точку опори, від якої можемо рухатись далі в майбутнє, креативити, щось нове вигадувати і розвиватися. І дуже важливо, ще такий важливий момент справді, коли в майстер-класах беруть участь як батьки, так і діти, тому що це дуже сприяє комунікації. Часто ми це втрачаємо в час карантину, ми це дуже, я думаю, всі переосмислили, і це те, що дозволяє відновити таке правдиве партнерство. І дякуючи тому, що наш музей знаходиться в такому молодому місті, це 20 хвилин, 20-30, кому як їхати, з якою швидкістю, від Львова, ось тут далеченько трошки Львів, але 20-30 хвилин, і ви вже в Новояворівську, і саме тут ви можете познайомитися з музеєм, з цими всіма традиціями, цікавинками, про які я згадувала. Ось, і в нашому музеї також ми пропонуємо новітні майстер-класи, наприклад, малювання кавою, декупаж традиційних речей, і ще багато іншого. Запрошую вас витрачати час на себе, а не на далеку дорогу, і креативити, розвиватись мистецько-духовно. Дякую. Дякуємо, Леся. Насправді захоплююче. І ми правильно вас зрозуміли, що можна телефонувати, домовлятися про майстер-клас, так, обирати той, який найперше, найближче, найцікавіше прозвучав, і пробувати себе. Я думаю, що в цих майстер-класах кожен може відкрити в собі якісь нові таланти, про які навіть не здогадувався раніше, правда? Очевидно. Так, і зразу скажу, що ми пропонуємо майстер-класи як в музеї, так і в літньому дворику, тому що біля музею є чудовий обладнаний дворик закритого типу на свіжому повітрі, де можна зручно вмоститися і отримувати задоволення, і подихати свіжим повітрям, і отримати таке мистецьке задоволення. Чудово. Дякуємо, пані Лесю. Я хочу нашим глядачам нагадати, що ми розмовляємо про Яворівщину. Якщо хтось до нас долучився щойно, бачу нас наразі знову ж таки 30 глядачів, і одна глядачка є надзвичайно активною, все їй подобається. Олена Дученко вітає, вітання передає кожному об'єкту. Якщо ви в нас ще не були, то запрошуємо долучитися і спробувати власноруч щось виготовити або насолодитися красотами нашого краю. Олена Дученко, дякуємо вам щиро за активність. Ну що ж, товариство, Лесю виключить зараз презентацію, а я продовжу. Я продовжу розповідати про ще таку цікаву нашу сторінку Яворового краю. Звичайно, що яворівчани дуже побожні, дуже люблять свій край і розуміють, що за все, що ми маємо, за все, що ми отримуємо, є кому дякувати. В першу чергу дякуємо творцеві. Прошу переглянути мою презентацію. Звичайно, найцікавішою візитівкою нашого краю є Страч, що називають гора Блаженств. В селі Страч ми можемо отримати повний відпуск всіх гріхів, ми можемо отримати духовне збагачення, пройшовши хресною дорогою з молитвою, відповідно підготувавшись, коли людина після сповіді, після причастя, після того, як відбуде всю службу Божу і тоді прийде хресну дорогу, отримає справді ті ласки, яких вони прагнуть на той момент. Чудовий об'єкт на Страдецькій горі – це печера в Тортонському пісковику. Вона цікава як науковцям, так і, звичайно ж, паломникам.
На цій горі також можна помолитися біля ікони Матері Божої Нерушимої Стіни, отримати зцілення, отримати відповідні ласки. І також на цій горі поховані два блаженних Української греко-католицької церкви – це отець Микола Конрад і дяк Володимир Фрейма. Щороку 26 червня відбувається загальна всеукраїнська проща, яка збирає величезну кількість паломників. Це кілька десятків тисяч людей, ми бачимо на слайді зараз якраз момент з однієї з таких відпустових прощ до страчу. Не знаємо, як складеться в цьому році, чи зможемо знову ж таки брати участь у цій прощі, ну, будемо сподіватися, що зможемо також єднатися духовно через онлайн, якщо не зможемо прийти самостійно на цю гору. Наступний слайд. Так, це, звісно ж, село Прилбичі, колиска Романа Шептицького, якого згодом ми вже знаємо як митрополит греко-католицької церкви Андрій Шептицький. Також тут народився і священномученик Клементій Шептицький. Тобто це родове гніздо, і на сьогоднішній день тут влаштовано церква-музей, споруджено пам'ятник цим видатним постатям, як в релігійному, так і в національно-визвольному русі в Україні. І тож такий об'єкт, звичайно, варто відвідати, побувати у селі Прилбичі. Серед відпустових місць Яворівщини обов'язково потрібно згадати комплекс, який створений у селі Глиниці. Також у селі Поруби маємо церкву Різдва Івана Хрестителя. І цікавим в плані якраз відпустового місця можемо згадати Чернилярський лісок, який в комплексі разом і церква, і поруч за кілька, буквально кілометр-два, знаходиться святе джерело, джерело святого Онуфрія. Сюди, власне, поспішають люди з проблемами, які мають проблеми з зором, і з великою вірою можна для себе отримати втілення від таких недуг. Також запрошуємо до міста Яворів, саме тут розташована церква відомого архітектора Василя Нагірного, і в цій церкві знаходиться чудотворна ікона Матері Божої Лісківської. Коли ви приїдете до нас на екскурсію, то почуєте таку надзвичайно цікаву історію, як Пресвята Марія обрала сама для себе місце, де буде прославляти Бога і де можна буде за її посередництвом отримати для себе необхідні ласки. І в Івано-Франковому на сьогоднішній день створено при Троїцькому костелі Римо-католицької церкви створено санктуарій Матері Божої Цариці Миру. Щомісяця, щотижня, кожної суботи відбувається молитва за встановлення миру в нашій Україні, тож також запрошуємо вас відвідати ці наші унікальні відпустові місця в пошуку духовної поживи, завітайте на Яворівщину, тут віднайдете місця сили і благословення. В громадській організації «Гостинець» створено маршрути до тих об'єктів вищеперелічених, і я думаю, що пані Наталія Костик нам ще додасть до теми, що не лише люди, тобто і молилися, і разом з тим захищали свою землю. Кілька слів, будь ласка, скажіть про такий визвольний рух, який був дійсно активно розвивався на Яворівщині. Він вартує того, щоб кілька слів сказати про визвольний рух на Яворівщині.
Дякую, Світлано. Ця тема особлива. Вона потребує особливого підходу і розрахована на особливу групу, на особливе товариство. Тому що, щоб відвідати оті стежки УПА, це ж не просто піти в ліс. Якщо б вони були такі доступні, то це б не було схованки, криївки, так? Тому вони завжди були важко доступні в місцях. Зараз, звичайно, останні десятиліття знайдено багато таких місць, де були справжні криївки. Навіть кілька з них облаштовано. Це на Волі Глиницькій, це на Волі Любенській, вибачте, на... Але, ще раз повторюю, це особливі місця, тому що, звичайно, з Горівщиною пов'язані імена Романа Шухевича, який з 8 років проживав кілька років в Краківці. Тут проживав Юрій Либер, чиї ім'я ми ще маємо відкривати. І тут не просто зараз туризм, а я би так назвала пошуковий туризм, пошуково-дослідницький, де дослідники можуть приїхати і багато чого ще записати з живої пам'яті народу. Це також, наприклад, Юрій Липа, дуже подобається його невеличкий твір на кілька стовпчиків, вірш «Призначення», де він казав, якщо ти в житті свого призначення ще не зрозумів, то ти і не жив. Тобто це такі малесенькі моменти, які ми можемо включити в маршрут. Маршрути розроблені, їх багато, їх є більше 12 цілоденних маршрутів. Що ми хочемо порекомендувати нашим відвідувачам? Не набирати багато об'єктів, а справді насолодитися і побути в атмосфері цього чи іншого туристичного об'єкту подовше, відчути його серцем, насолодитися. Є такі моменти, коли ми з Світланою були учасниками міжнародної конференції на Росточі 2000 року, там була одна дуже гарна доповідь, що Росточі володіє ще таким унікальним аспектом, як тут на Росточі проростають поруч три дерева, поки сосна. Фітонциди, які виходять з тих дерев, здатні іонізувати повітря. Для сьогоднішньої епідеміологічної ситуації це просто прекрасно, тому що таке очищене свіже повітря буде супроводжувати вас на шляху. І, звичайно, коли ви будете поспішати і намагатися якомога більше всього побачити, і потім в голові каша, то, звичайно, наші маршрути побудовані методично дуже грамотно. Де є на одному маршруті і духовна святиня, відвідання відпустового місця, історичний об'єкт, природничий об'єкт і обов'язковий відпочинок на природі, майстер-клас або квест, тобто активний відпочинок. Тому зважте на це, і в нас є оцей путівник туристичними стежками, він є на кількох сайтах адміністрації, здається, відділу культури, якщо я не помиляюся, мене Наталя Юріна доповнить. Тобто ви можете скористатися готовими маршрутами, або, звичайно, ми на ваше замовлення можемо, наприклад, відвідавши Прилбичі, і згадати не тільки про Андрея Шептицького, його брата Клементія Шептицького, а також, звичайно, і їхню матір Софію Шептицьку. Нам вже війшло в традицію, ми святкуємо останню неділю травня, день народження цієї славетної жінки, яка дала світу, віддала християнській церкві Бог велетнім церкви. Тобто тут є багато про що говорити і повчитися в неї, як в матері. Я багато змінила своїх методів виховання, відношення до дітей, до сім'ї, коли почала вивчати її спадщину і її твори. Це, звичайно, наше ще церковне будівництво, яке на рівні з Бойківщини заслуговує на велику увагу, де народниці, народні архітектори без особливих там креслень сучасних комп'ютерів думкою в просторі малювали такі величні дерев'яні церкви, які збережені з 16-го і 17-го століття. Також вартує відвідати. Це і Наярсько, якраз Володимир Патик намалював колекцію картин давніх Яворівських церков. Його вже немає, а його роботи знаходяться у Яворівському музеї етнографії, тому це також варто відвідати і подивитися.
Звичайно, дуже добре з Яворівщиною пов'язане ім'я Михайла Вербицького. І сьогодні також народні берегині нашої спадщини роблять все, щоб Завадові, де була перша парафія Михайла Вербицького, адже він був священником, відновити, створити отакий центр, духовний центр, де би можна було приїхати, ознайомитися з його спадщиною, з його музичною спадщиною, з його нотами. Знайдено багато оригінальних речей, там проводяться щороку вже традиційно фестивалі, а поряд з Завадом, звичайно, можна відвідати і таку перлинку його краю, як санаторій Шкло, обняти віковий дуб, який треба кілька людей, щоб обняти, якому ще 500 років. Тобто є, ми зараз навіть не згадаємо всіх тих моментів, які ще можна, і про Яворів я отут згадую, де є пам'ятник, і Андрею Шептицькому, скільки їх є на Україні, на Яворівщині, є якраз такий, який був у Львові до приходу Червоної влади, і зараз в такому стані, за таким зразком відновлений в Яворові, в центрі Яворів, цей пам'ятник Михайлу Вербицькому, це... Ну, багато ще можна, і Петру Андрусєву в Кам'янобороді також є художня його студія. І ці всі маршрути, власне, об'єкти туристичні є частиною маршрутів, які є у путівнику туристичними стежками Яворівщини. Я хочу сказати, що наше велике досягнення – те, що ми не зупинилися тільки на збереженні традицій, на збереженні того, що зробили наші предки, не створили в наших музеях тільки давні експозиції давнього одягу чи меблів. Ми пішли далі, ми розвиваємо цю традицію, оскільки в нас на Яворівщині це Яворівський осередок. І митці розуміють своє завдання – збагатити з традицій. І тому, звичайно, наші музеї не є просто схороном таким старожитностей. Вони живі, вони розвивають традиції. І, звичайно, це дуже приємно, це приємно дивує відвідувачів наших. Ми хочемо, щоб цю нашу красу Яворівську побачили якомога більше людей. І тому запрошуємо вас. Так, ми сподіваємося, що сьогодні ця зустріч надихне наших глядачів ще раз приїхати на Яворівщину і щось нового завжди побачити. Славне минуле у славного Яворового краю однозначно багато змін пережив наш район, і сьогодні, на щастя, цей район звучить у новинах в більшості, коли розповідають про розвиток, про якісь новинки, про цікавинки. На території Яворівського району є два переходи, перепускних пункти, які межуємо ми з Республікою Польща. І також в Яворівському районі діє хокейна команда. Для нас це теж і славно, і дивина, можливо, для інших регіонів. Галицькі леви, які тренуються на льодовій арені у місті Новояворівськ. Також з містом Новояворівськом і околицями пов'язані імена Михайла Хоми, більш знаного як Дідо, і також Андрія Кузьменка, фронтмена гурту «Скрябін», покійного, на жаль, на сьогоднішній день ми можемо вшановувати вже його пам'ять. Про таке наймолодше місто на Яворівщині, на Львівщині, напевно, місто Новояворів, ми попросимо розповісти Галину Рось. Галина Рось працює в Новояворівському краєзнавчому музеї, а крім того, є ще і практикуючим гідом від туроператора «Відвідай», туристів веде в гори, в Карпати, в Буковель. Ви піднімаєтеся на Говерлу, оглядаєте Яремця і, очевидно, знаєте, чим можна зацікавити найвибагливішого туриста. Розкажіть нам, чим Яворівщина буде цікавою для такого модерного, сучасного туриста. Всіх вітаю. Чи добре мене чути? Хочу дуже дізнатися. Добре чути. Добре чути, Галю. Прослухавши всіх наших гостей сьогоднішнього вечора, я вирішила, що я знову закохалася в свою Яворівщину. Тепер залишається це все передати і закохати всіх, і навіть в тому числі і яворівчан. Отже, містечко Новояворівськ, про яке сьогодні вже ми згадували, одне з наймолодших міст загалом України.
яке почало своє існування досить так цікаво. І для того, аби мати повне уявлення про Яворівщину, я думаю, що доречно буде згадати, як ж тут починалося оце будівництво міста, звідки взялися якісь цікавинки, які сьогодні дійсно вартують особливої уваги. Отже, в 50-х роках тут недалечко, біля сучасного містечка Новояворівськ, знайшли таку корисну копалину, як сірка. І саме завдяки такій знахідці почали будувати містечко, яке в цьому році буде святкувати своїх 55 років. Будемо мати такий ювілей. В 90-х роках сірка припинила своє існування. Про сірку це зовсім інша тема, можемо дуже багато про це говорити. Існування цього підприємства, воно сьогодні не діюче, але як наслідок залишилося досить багато об'єктів. Серед них це як місто, колись Янтарне, сьогодні Новояворівськ, а також величезний кар'єр, адже сірку видобували в тому числі і відкритим методом. І, власне, відкрите видобування сірки залишило нам величезна сьогодні водойма, яка кілька років наповнювалася, і до 2006 року ми маємо своє море. До речі, згадуючи про те, що мандрувала досить багато Карпатами, сьогодні колеги і знайомі, і друзі вже з Карпат питаються, що ж це таке за гарне озеро десь на фотографіях попадається. Можливо, прийдеться приїжджати сюди до нас, десь проводити літній час в умовах карантину, знову ж таки, про який ми сьогодні і говоримо. Отже, Яворівщина має ще й своє море. Це, звичайно, така географічна умовність, але своїми масштабами кар'єр, який є в межах району, ця водойма, вона є досить великою. Не знаю, чи я зможу зараз під'єднати презентацію. Напевно, що обійдемося словесно. Хай приїдуть до нас і все побачать на власні очі, а ви розповідайте. Так, так. Отже, ми маємо величезне і дуже мальовниче озеро, власне, Яворівське море, яке так і називають, тому що глибина його десь в районі 70-90 метрів, а площа плесу 10 квадратних кілометрів. Тобто уявляємо собі ці масштаби, розгін хвилі – це 1,5 метри, і дає можливість для розвитку різних водних атракцій, скутерів, і, тобто всі, хто, для кого вода – це стихія, ласкаво запрошуємо до нас на Яворівське море. Оскільки кар'єр затоплений, але довкола залишилися після сірки такі, як ми називали, місячні ландшафти. Мергель – ця порода, яка така, скажімо, надавала шансів для життя рослинності досить тривалий час, спровокувала до того, що цю територію в околицях села Терновиці приглянули для використання цієї території під, для того, аби використати сонце як альтернативну енергетику. І сьогодні з 18-19 роках тут працює потужна, найбільша на Західній Україні сонячна електростанція, яка загалом займає площу 115 гектарів. І там красується 270 тисяч сонячних модулів, які, власне, енергію сонця акумулюють і дають нам як електрику. Це з дороги виглядає як море, але справжнє це Яворівське море трошечки за горбочком. Тому, власне, цей об'єкт частково ми можемо говорити, що є доступним, і за певними домовленостями ми можемо провести людей, показати, як, власне, з фахівцями поспілкуватися. І це, я думаю, що буде цікаво для вибагливих, власне, гостей Яворівщини. Ну, куди ж подітися від такого азарту, як риболовля? Напевно, що багато або нам знайомих, або чоловіки, деколи і дівчата та жінки дуже полюбляють такий вид спорту, як спортивна риболовля. Так от, в межах нашого району, в селі Прилбичі, ми знаємо його, згадували в сьогоднішній розмові, як такий духовний центр, виявляється, що теж є водойма, яку орендує львівський карповий клуб,
І тут проходять міжнародні навчання і навіть чемпіонати світу з ловлі корба. До речі, якщо хтось тут споглядає і мріє зловити найбільшого, побити всі рекорди, то вам потрібно взяти участь в цьому році, буде чемпіонат світу з карпфішингу, і потрібно всього-навсього зловити карпа його вагою більше, аніж 28 кілограм та 46 грам, тому що це є власний рекорд, і щоб стати побити цей рекорд, треба зловити трошки більшого карпа. Отже, запрошуємо також і на риболовлю. В межах Яворівщини сьогодні маємо і ряд цікавих фермерських господарств, кожен з яких є особливий, цікавий, презентує свою роботу досить по-різному. Це, зокрема, така сімейна родинна ферма Козіферм. Це буквально 3-5 кілометрів від нашого Новояворівська сім'я, яка займається, вирощує козенят, кози, має молочну продукцію, але, що дуже цікаво, відкритою, має дуже гарну територію, качелі, які задовільняють дорослих хлопців та дівчат, не лише дітей, де можна покататися, покружляти, скуштувати, продегустувати продукцію дуже смачну та корисну і неймовірно класно провести час в такому близькому та родинному, скажімо, атмосфері. Равлики, навіть таке є в межах Яворівщини, в Мальчицях у нас є ферма «Західний равлик», де, власне, можна побачити, як з маленьких виростають великі равлики, це йде фактично на експорт до Європи, але сьогодні теж, кого цікавить, власне, такий напрямок на Яворівщині, і таке ми можемо продемонструвати. На межі Яворівщини та Жовківщини, фактично так крок ліво, крок вправо, є ще одна цікава ферма, де є корівки, джерсійські корівки. Пан, який займається, пан Руслан, цим фермерським господарством, теж може запропонувати досить багато цікавого. Неймовірна краса, територія, мальовниче росточе, про що можна говорити годинами, лише б, щоб хтось це все слухав. Так, і сьогодні ми вже ще хочу сказати про західноукраїнський кінний двір. І в селі Бердихів, недалечко теж від містечка Новояворівськ, є отакий кінний центр, кінний двір, де можна і навчання собі організувати верхової їзди, і спортивні тренування, і покатати діток, просто відпочити, поспілкуватися з тими мегапозитивними енергійними тваринами, які надихають, але ще до того всього це є дійсно коні, які беруть участь в спортивних потужних міжнародних змаганнях, ну і їхня велич теж вражає. Напевно, ще сьогодні вже приділялася увага до полігону, тому не знаю, чи будемо на цьому надто акцентувати свою увагу. Це об'єкт, який є знаний далеко за межі нашого краю, що підкреслює оцей на Яворівщині дуже часто хочеться причепити ту часточку Най. Одне з наймолодших міст України – Новояворівськ, наймолодший музей в Новояворівську, найглибша штучна водойма, найбільший полігон, найкрутіша риба тут клює. Тому оце Най пам'ятайте, і ми дуже будемо чекати гостей на Яворівщину. Будемо малювати кавою, Леся згадувала. Львів, світ смакує кавою, Львів пахне кавою. А ми от малюємо кавою, різні малюночки, тому можемо поєднувати і задовільнити дійсно потреби найвибагливішого туриста. Ну, нам сподобалося, найбільше сподобалося, що ми справді можемо приїхати на Яворівщину і все це побачити. Можливо, навіть добре, щоб не було презентації. Це заохочує приїхати, подивитися на власні очі і цей Яворівське море і найбільші сонячні батареї. Все це відчути, побачити. Чудово. І треба сказати, що наш край дуже співочий, і разом з тим, напевно, вже всі наші глядачі зауважили, що ми дуже відкриті до спілкування, ми хочемо про себе заявляти, і в цьому нам дуже допомагає якраз
управління туризму, молоді, спорту, управління культури. І, власне, я Наталії Лялюк даю зараз можливість розповісти, яким чином ми заявляємо на весь світ про існування Єврівщини. Ви знаєте, прослухавши кожну розповідь, здається, що ми не лишили нікого байдужим. І туристів, ну, надіємося, що буде на повну. Власне, Світланочко, хотілося б, напевно, підсумовувати, сказати відповідь на ваше питання, коли ви говорили, що для вас Яворівщина, з чим вона асоціюється. То, власне, напевно, все-таки для мене і, можливо, для інших теж буде те, що Яворівщина – це прикметник барвиста і іменник, бренд, стиль, імідж. Власне, якраз таким основним завданням для себе я ставила те, що це має бути промоція Яворівщини, промоція Яворового краю. Про неї мають знати не тільки на Яворівщині, не тільки на Львівщині, всій Україні і далеко за її межами. Тому недаремно, направду, в новинах говорять про Яворівщину. І ми можемо стверджувати, що раптом тільки минулі роки, декілька років, за 2 роки ми встановили 4 національні рекорди України. Перший рекорд був для, в принципі, більшість рекордів, ми розуміємо, були встановлені для того, щоб популяризувати ремесла, звичаї, традиції, відроджувати те, що було десь забуте. І, звичайно, що про Яворівщину має знати. Один з рекордів – це був національний рекорд України з найдовшого яворівського розпису на полотні. Це було 257 метрів 50 сантиметрів. До цього був встановлений ще один найбільший яворівський рекорд – це був розпис на стіні. Цей розпис був довжиною 154 метри 40 сантиметрів, висотою 2 метри, а площею понад 300 квадратних метрів. Зокрема, згодом було встановлено ще один рекорд – це був найдовший і найважчий яворівський пиріг. У 2018 році на святі великих обжинок це був пиріг довжиною більше 120 метрів, на який використали 640 кілограмів картоплі. І, звичайно, ще одним таким рекордом – це був співочий рекорд. Ми встановили 274 голоси разом з військовими, 184-м навчальним центром. Це був рекорд на спів попурі пісень Володимира Івасюка. Ну і, звичайно, що дуже приємно, що зі всіма учасниками ми бачимось на наших фестивалях. Це і етнофестивалі, це і звичайні фестивалі. Тому що відбуваються вони на відкритому повітрі, зокрема і на території Національного парку, музеї. І дуже приємно, що ми всі залучаємося до такої роботи з популяризації, власне, Яворового краю. Звичайно, що вірус вніс свої корективи, і такої масштабних фестивалів проводити є дуже важко. Але ми всі кажемо про те, що позитив врятує від будь-якого вірусу, а щасливі люди ніколи не хворіють. І тому я хочу поділитися з вами теж таким позитивом. Я сподіваюся, що моя презентація теж включиться, так, і ми зможемо подивитися цей всі наші фестивалі для того, щоб трішки десь підняти собі настрій. Але я бачу, що я не можу поділитися, тому що або Галя не виключила, або чому? Підкажіть мені, будь ласка. О, пішло. Так. Отже, найперше хочу вам розповісти про наші, так, розширити. Натисніть спочатку. Я... Так, є. Є, я думаю, що видно, так? Так, юридичне спілкування. Я не поширю, напевне, не збільшила. З лівого боку подивіться спочатку. Все, я бачу. Так. Угу. Все, перепрошую. Отже, йорданські святкування відбуваються в нас в відпочинковому осередку Верещиця щорічно 19 січня. Що цікаво є те, що найсмачнішого пампушка, ніж у нас на Яворівщині, немає нігде.
Тому дуже цікаво, що в програмі є передбачено не тільки освячення води, купання в ополонці для моржів, конкурс пампушків, виступи вертепів, виступи колективів фольклорних, спільні колядки і щедрівки. Також хочу згадати великодні гаївки, які в співпраці разом відбувалися із училищем. Так, Світлана пам'ятає про це. Це було надзвичайно такий колоритний такий етнофестиваль. Цей етнофестиваль відбувався у Ягорі, це і великодні гаївки. Відбувався він на другий тиждень Великодня. Для чого цей був фестиваль? Ми знаємо, що на Єврівщині дуже цікавий такий різновид, як рензівки. Відродження звичаїв, традицій, обрядів. На цьому, в принципі, фестивалі можна було побачити виставку-ярмарку народних умільців Яворівщини. Це були безкоштовні воркшопи, майстер-класи, ярмарки смаколиків і дитячі атракціони. Вже говорили ми про вишивку, і, звичайно, що мене теж зацікавило, і я хотіла створити щось таке унікальне, щоб про яворівську вишивку знали абсолютно усі. Це був фестиваль вишиванки, який у нас відбувався в місті Яворові. Такий барвистий, цікавий, і дуже приємно, що саме якраз Леся Більська пам'ятає, якщо ви побачите на світлинах, то Леся є вам, дівчата в автентичних строях 19 століття, і, зокрема, однією з героїнь так, цього фестивалю є Леся Більська. Наступний фестиваль, який ми встановили і рекорд, це був «У долі своя весна». Залучено було дітки зі всієї Яворівщини, це, звичайно, талановиті були діти. В співпраці із парком теж наступний фестиваль, який в нас відбувався, це був фестиваль «Яворівська бавниця». Цей фестиваль відбувається 7 липня, не знаю, як цього року буде, але дуже хотілося, щоб все-таки такий фестиваль відбувся. В програмі свята є виступи народних колективів Яворівщини, теж майстер-класи, виставки «Яворівська бавниця» і переспіви «Біля ватри». Унікальний фестиваль – це був фестиваль, започаткований минулого року. Це був перший родинний фестиваль «Яворів Family Day». Що це за такий фестиваль? До цього фестивалю були залучені найменші учасники і найстарші учасники. І кожен знайшов щось цікаве для себе. Оригінальним було те, що на цьому фестивалі було дефіле дівчаток, які, власне, демонстрували українські і строї. Тут були майстер-класи із яворівського розпису, малювали іграшки. Зрештою, малюків забавляли найрізноманітніші герої, казкові герої. Ось, власне, є яворівський пиріг, де був встановлений рекорд, найдовший яворівський пиріг, великі обжинки. Такою популярною в нас є, кажемо, родзинкою, приїжджає Оксана Білозір, тобто можемо переглянути її виступ одразу. Цікавим і оригінальним в нас є свято меду, і на святі меду так само, саме в цей період, в серпні місяці, відбувається у нас фестиваль яворівської забавки. Дуже приємно, що учасники є. Так? Через коронавірус цього року був відмінений фестиваль «Молода Галичина». Вже згадували Дзідзю, так? Коли ми пригадуємо про фактично усіх наших відомих співаків, то всі вони, ми кажемо, родом із Молодої Галичини. Минулого року це було 15 було представників із різних країн світу. Тому про цей фестиваль знають далеко за межами України, це є міжнародний фестиваль. Оригінальним є фестиваль молодіжної української туристичної пісні. Власне, теж він відбувається в Національному парку. І захоплює тих, що саме тут є такі молоді люди, талановиті, які милуються не тільки красою, які, зрештою, знають, що таке турист, хто такий турист і яким має бути турист. Таке кольорово-барвиста «Мандруємо Яворівщина». Це був вже другий фестиваль, який започаткували, цей туристичний фестиваль, де ми залучаємо колективи, показуємо нашу народну творчість і, звичайно, популяризуємо наш яворовий край. Взимку згадуємо і Андріївські вечорниці. Приїжджають діточки, молодші, старші, різні парубки, дівчата, шукати свою пару саме на Яворівщині. Тому що кажуть, що найкращі парубки і найкращі дівчата можуть бути лише на Яворівщині. Тому хто шукає свою долю, ми вас запрошуємо до нас на Яворівщину.
Побачите рекорд, який був розпис на сцені. Це є ще один фестиваль, новий фестиваль, молодий фестиваль. Наймолодший, тому що він відбувався тільки минулого року, розпочаткувався. Це був перший гастрофестиваль. Ми знаємо, що яворівські смаколики, вони наскільки оригінальні, наскільки смачні, що таких, в принципі, це не тільки яворівський пиріг, так? Це є і інші, звичайно, такі смаколики, які не мають аналогів в нас в Україні. Що це має? Я думаю, що, напевно, в кожного слинка потече, тому що тут є і апетитна янівська рибка, і буджена, і солена, і запечена, і юшка, і яворівський борщ, приготовлений на житній заквасі, і апетитні запряжки, і м'ясна і грибна начинка, бухта та солодкі страви, та багато чого іншого. Тому саме це ви можете посмакувати саме у нас на фестивалі. Побачите яворівський розпис, який став рекордом, і залучені були представники з усієї Яворівщини від найменших до найстарших. Найбільші такі локації, де відбувався цей розпис, це за тиждень розписали 257 метрів на полотні у таких найбільших локацій, власне, в Лесі у музеї, ви побачите, і в Яворові в районному народному домі. І такі сувеніри, які в мене є в руках, тут на одній із світлин, це є як подарунки тепер з цього яворівського розпису. Ну що ж, хочу вас закликати і сказати, що мандруємо Яворівщину, тому що це є такий чудовий, благодатний, барвистий край. 29 липня в нас відбудеться проща в село Прилбичі, відбудуться урочистості на відзначення 155-ї річниці від дня народження Андрея Шептицького. Хочу згадати про те, що саме цього року готується облікова картка для внесення в нематеріальну спадщину ЮНЕСКО Яворівської іграшки, забавки, так, які ми називаємо по-справжньому, а також працюємо над тим, щоб популяризувати яворівський пиріг. Ну, і наш такий слоган, який я бачила, що є і в Галі. Галя недаремно вам показувала свою футболочку, в якій написано «Мандруємо Яворівщиною», тому ласкаво просимо до нас на Яворівщину. Прекрасно. Пані Наталю, ми загорілися вже справді скуштувати всіх цих смаколиків, яким багата Яворівщина, і хочеться дійсно не тільки віртуально спілкуватися, а все ж таки бачитися наживо. І ми всі віримо в те, що рано чи пізно, краще рано, все закінчиться і ми зможемо зустрітися. Яворівщині пощастило з керівником в плані культури, туризму, молоді і спорту. Пані Наталя Лялюк дійсно креативний керівник і дуже добре, що сформувалася така команда, і частина цієї команди зараз тут присутня на цій конференції. Всі готові одностайно долучитися, і кожен зі своїми ідеями. І я так розумію, що у вас є тісна співпраця, ідеї дійсно реалізуються. Важко було, напевно, може і не важко, пані Наталі Табаці, вислухати всіх нас, напевно, цікаво, щось ви все-таки нового почули. І я точно знаю, що ви недавно були на Яворівщині в колі таких унікальних людей в мистецькому колі, і точно є якісь плани на Яворівщину, тож просимо підсумувати, сказати свої враження і сказати, як ми будемо розвиватися далі. Обнадійте нас гарними новинками. Дуже дякую усім учасникам такої презентації Яворівщини. Багато чого нового для себе відкрила, багато чого собі відтворила в пам'яті, де я вже була. І, власне, та смаку нагнали дуже гарно до того, аби їхати, і особливо зараз в умовах карантину, так, це індивідуальні туристи, які з сім'ями, можна їхати і відкривати для себе свій рідний край в межах домівки, недалеко від дому рідного. І, власне, ми робили опитування серед туроператорів, то фактично 95% усіх були запити на пізнавально-культурний туризм. Тому Яворівщина має усі пропозиції для того, аби задовольнити туристичних компаній. Від себе можу побажати, бо я навіть писала нам в чат питання, де все це можна замовити при організації турів, про ті смаколики, які нам розповідала Наталя Лялюк.
Власне, треба ще створювати ті точки, де турист може смачно і якісно витратити свої гроші. Дуже приємно, що маємо таких колег із Яворівської райдержадміністрації, із Нацпарку, із навчальних закладів і туроператор від Віди, який весь час проконсультує і підкаже, в якому напрямку рухатися. Щодо планів управління туризму і курортів Львівської обласної державної адміністрації, з якими ми ділимося і працюємо разом із колективом пані Наталії Люк, із департаментом культури, можу зосередити увагу, власне, на центрі Яворівського мистецтва. То ви про цей виїзд до Віжемлі якраз розповідаєте, була в компанії такого гарного товариства, як пан Орест Скоп, був заступник голови обласної державної адміністрації Юрій Холод, також був народний депутат Ростислав Тістик, керівництво районної державної адміністрації, безпосередньо голова це все підтримує, і селищна голова пані Оксана дуже активна зі створення цього центру Яворівського мистецтва. Віжемля має шанс стати таким туристичним селищем. Вже де сьогодні багато чого зроблено, і доповнити туристичну карту Яворівщини новим туристичним маршрутом. Цікаво, в продовженні теми Ровелове Росточа сьогодні бачилися з одним із ініціаторів проекту, власне, ті, хто писали проект із Єврорегіоном Карпати Україна, і спілкувалися про розширення мережі велосипедних шляхів. Яворівщина і Жовківський район, сусіди ваші, в 2015 році приймали зліт велотуристів з 11 країн Європи. І, власне, тоді була напрацьована широка мережа різної складності веломаршрутів. Ми собі з управлінням із активними велосипедистами так плануємо це все об'їздити, записати треки і рекомендувати до подорожей, тим самим відкривати цікаві туристичні локації. Спільно з департаментом культури і з Наталією Лялюк працюємо над тим, аби Яворівський розпис, Яворівський пиріг були включені до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Це тільки перші кроки, але важливо зробити цей перший крок. І, власне, у співпраці впевнені, що досягнемо успіху. І також зараз є проект по Україні із надання статусу географічних зазначень певним продуктам, які мають право вироблятися тільки певними виробниками, фермерськими господарствами. І ми плануємо також включити, це другий етап, де будуть після продуктів рецепти. І рецепт Яворівського пирога також надати йому географічного зазначення, і що тільки тут на Яворівщині правдиво можна називати це витвір кулінарного мистецтва Яворівським пирогом. Запрошую усіх, хто може поділитися цікавими проектами, до спільної реалізації проектів, і є багато можливостей, де можна черпати кошти на реалізацію тих ідей від різних міжнародних програм до програм уряду, які час від часу стартують. Тому ми слідкуємо за такими можливостями і радо будемо підтримувати і самі реалізовувати ті проекти. Чудово, пані Наталю, я перепрошую, що так дійсно на завершення вас залишили, але ми хотіли показати всі принади Яворівщини, і прекрасно, що у вас є плани щодо нас, і також хочу сказати, що нас все-таки дивиться 30-32 осіб, тобто ми не відпускаємо наших глядачів, а це означає, що глядачам цікаво, це дуже важливо. Звісно ж, хочеться зустрічатися, бачитися наживо. Ми дуже дякуємо сьогодні всім нашим учасникам. Ми дякуємо туроператору від Відай за те, що створив нам таку можливість прорекламувати і заявити вкотре про нас, про Яворівщину, про, нагадую, мистецький, сакральний, заповідний край, який насправді може зацікавити різні верстви населення. В тому числі і людей, які колись в силу не зовсім приємних подій покинув територію Яворівщини.
ті, хто виїхали з Яворового краю в зв'язку з створенням Яворівського полігону, все ж будь-кого ми можемо прийняти, і всі вони будуть нашими улюбленими гостями, нашими найдорожчими відвідувачами. Отже, нагадую, що ми розмовляли сьогодні про Яворівщину. Сьогодні у нас в гостях були керівник управління туризму та курортів Львівської обласної державної адміністрації пані Наталія Табака, керівник відділу культури, туризму, молоді і спорту Яворівської райдержадміністрації Наталія Лялюк, директор загальноосвітньої школи «Старич», голова громадської організації «Гостинець», ініціатор створення навчального центру «Мастак» Наталія Косик, заступник начальника відділу рекреації і екоосвіти Яворівського національного природного парку Марія Лазурко, керівник Новояворівського краєзнавчого музею Леся Бійська зі співробітницею Галиною Рось і Юлія Олійник, це менеджер з гостинності «Ведмежого притулку Домаже». Гарна у нас вийшла співпраця, гарна бесіда, і я сподіваюся, що ми неодноразово будемо бачитися. Крім всього, хочу ще сказати, от Людмила Ступець дякує всім, хто долучився до чудового екскурсу такою багатою Яворівщиною. Ну, дякуємо всім, хто нас дивився, слідкуйте за новинками, підписуйтеся на канали в YouTube Віктора Оператора «Відвідай», записуйтеся, долучайтеся в соцмережах і в Facebook, і в Instagram, і також слідкуйте за новинками у всіх цих об'єктах, які ми сьогодні віртуально подивилися. Це і Новояворівський краєзнавчий музей має свою сторінку, і також громадська організація «Мастак», і «Ведмежий притулок», і Яворівський національний парк, національний природний парк. Всі ми маємо чим похвалитися, що показати, і тож дивіться, слідкуйте за всім, що відбувається, і ми запрошуємо до нас в гості відвідати Яворовий край. Щиро дякую всім за гарну розповідь, за гарну розмову. До нових зустрічей. Сподіваюся, що ми ще побачимося вже наживо. Дякую всім. Па-па.